Законопроект про захист від ядерної загрози Росії представили в американському конгресі. Документ передбачає запровадження санкцій проти Москви та збільшення кількості боєприпасів США, щоб стримати можливу агресію. Також законопроект зобов'язує Пентагон розробити стратегію дій у відповідь на те, що Росія порушила договір зі США про ліквідацію ядерних ракет і не знищила частину власної ядерної зброї.